кажуть, лякають, що у нас немає ракет майже для ППО. Можна узнати, а чим ми тоді збиваємо це все, що летить постійно? Ось це вже на ісході, ось буквально раз-раз і все закінчиться. Не буде чим збивати. Я зараз питаю карт, одна надія на карти, щоб знати точно. Ну дивись, во-первых, до нас їде. Ось о, бач, дорога. Бач, погрузили повну ту саму, ще тітку за руку посадили, щоб було не скучно. Так знаєте, як ти на весілля ставили на машину таку невесту маленьку. Так, так. І при тому це не перший, ну, не перша ходка до нас іде. Тобто це вже як би йде, і у нас ще договори. ППО, ось, ну, робота, єдине, що, да, є момент печальки, тобто, да, може бути трошки не хватати, тут я не можу сказати, але до нас все йде. До нас все йде. Головне, щоб не співпало, у нас трохи закінчується, а оця недокраїна збоку валить, і, ну, ви розумієте, щоб не було трагедії по всій країні. Я вже казала, кажу і казати буду. Ті, хто зі мною вже все-таки повномасштабне вторгнення вже 2.5 роки, і ті, хто зі мною це роблять, вони знають. А? Які 2.5? 2.5. Ну, які 2? Давай посчитаємо. У февралі, дивися, 23-й год весь, 23-й весь, і вже у нас 3 місяці 24-го. То ми ж з лютого. 2 місяці. То ми ж з лютого. Ну, ладно, хорошо, давай до весь лютого, березень, ну, все равно. Ну, от. Давайте, добре. І, не, ну, неважливо. Не накручуйте, бо я ж думаю, що війна закінчиться раніше. Ну, давай. Ні, я вам хочу сказати, так от, люди роблять, я їм записала спеціально от практику, захисний купол. Моя мама дивиться, моя мама дивиться. Да, він був російською мовою, а це недавно я ще українською його записала. І от люди, які роблять, всі говорять в один голос, всі, хто вони роблять, то або ППО збиває, да, або десь пролітає мимо. Поэтому енергетично можна закривати, поки нам щось десь не вистачає. Ну, я хочу сказати то, що на самом деле, по поводу того, що багато ракет немає, це трошки брехня, тому що Луна – це брехня, це маніпуляції. Я можу сказати, що вони закінчуються, ну, от. Я можу сказати, що може не вистачати такої кількості, наприклад, для одного вистрілу треба там, скажімо, 20, а їх є 15. Поняла, в чому я? Ну, все йде. Я вас, значить, одразу тоді питаю вас, оце нашестя дронів. Чому летять дрони? Ракет нема такій масі, яка була раніше. Ну, дрони ж дешевле. В смислі, чому летять дрони? Почекайте, дрони збивають, їх треба, ось вони по 26, ну, кожну ночі виставляють. А ракети б дієвіші, що вони ракети не кидають? Так ракета дороже, хто їм ракету цю буде? Давай, чого вони не кидають ракети? Ні, це ми з вами зараз розложили по грошах, ну я ж не знаю, як у них. Ну, хорошо, давай, почему? Ну, потому что, что? Во-первых, ну, все, бач, карта мастерства, кто має щось робити, хто ці ракети. То есть той запас, який у них був вироблений, все, закупити, вони закупили. А дальше, все, карта, де брати ті ракети, де вони брати? Ну, то, що вони, ось, дивись, карта тяжесті, немає того количества ракет, яке надо. Вони, ось, ограничені, дивись, следуюча падає, бач, тітка сидить, страдає. Вони ограничені в ракетах, у них нема чим. От вони і відказалися від ракет, тому що, ну, чим? Ну, що вони будуть стріляти? Я не знаю. Путіна візьмуть, натягнуть на рогатку, кинуть, і Медведєва рядом, чи що? Звісно, ті, як приземляться, то розрушать багато чого, ну, все одно. Якби при владі була княгиня Ольга, вона б зробила так, натягнула його і розверла. Я вас запитую тепер так, пані Ланочка, чи оця весна до літа закінчаться обстріли неокупованої території України? Так, щось я не знаю, чи це в мене підтягує. І ще раз давай повтори, бо ти, ну, поняв, затягнулося, я не почула. Це просто я повільніше сказав. Ну, тепер дивіться, чи я не знаю, зависло. Давайте дивимося. Друзі, поставте лайк, бо щось підвести ефір, бо, мабуть, не лайкаєте. Лайкайте. Дивіться, чи до кінця весни 24-го року, до початку літа, припиняться обстріли неокупованої території України? Ні. Ну що ні, подивіться по картах. Ти думаєш, воно помінялось щось? Я не знаю. Я буваю заговарюю. Я буваю карти заговарюю. Ти не карти заговарюю, ти інформацію заговарюєш, дійсно. Я карти читаю про інформацію. Ні. Будуть летіти шахеди ще.
Вони теж получать ще шахеди. Я не бачу, щоб це було припинено. Хорошо. Тобі чесно. Антоніна, ще буде. Да. Антоніна Литвін пише, коли звучить тривога, говоріть, тривога, тривога, лети на Таганрога, з Таганрога до Пітера, а далі до бункерного ППП Ідера. Це ви таку, це просто ви називаєте, зробили, то, схоже на пані. Да? Це ж ви так казали. Я казала, ракета, ракета, лети на шахеда, шахед, наче пташка, повертай на рашку. О, і так люди кажуть, да, і люди кажуть, і кажуть, що срабатує. Дивіться, ми дуже хвалимо наших ППОшників, наших хлопців Збройних сил України, але от цікаво, все-таки це ж 2 роки шахедів, по суті, і вже ж наші приловчилися багато. Чи є щось ось зараз на підході в нас якась така зброя, яка дає збивати, наприклад, 100 із 100 цих шахедів? Максимально ефективно боротися з шахедами. Чи йде до нас така зброя? Або є, або виробляється, або планується, або вже от прямо на підході вона, знаєте, щоб людей захищати. Я колись сказала, я так вспоминаю, через що та сама, я колись дивилася на своєму каналі, між прочим, у нас розгорнуто виробництво половина чого-то. Воно таке впечатлення, да, що не повністю це ділить, да? А ми частково закупаємо звідкися, частково починаємо, да, робити. У нас розгорнуто це виробництво. Супер. Я колись на початку війни я казала, що війна буде, обстріли будуть, але у нас буде так, як в Ізраїлі, железний купол, тобто щось буде нас закривати. І це. Ну я там знаю, железний купол він називається, не железний, я ж не можу придумати. Значить, кілька чоловік обов'язково обісрали мене, то, що я сказала, железний купол, типу нам ніхто не дасть. І кілька чоловік, не треба нам так в Ізраїлі, ми так не согласні. І зараз проходить время, вже скільки, да, 2 роки пройшло, зараз дійсно у нас є оці ППО, які нас захищають. І я це вспоминаю і думаю, от що воно ляпало там, якщо вийшло так, як я казав. Ви знаєте, що люди дуже важко сприймають нову інформацію, бо люди зациклюються на старому, якщо чогось не знають, то відзавжди отрицають, завжди відкидають цю інформацію. Але давайте спитаємо, оця покрова. Кажіть. Дивись, ми якусь частину ми виробляємо, да, або половину з цього, але нам треба ще якісь запчасті. І нам дуже важко. Чого? Бо не всі країни згоджуються нам дати все те, що ми, ну, що нам потребує. Поняв? Отак от. Ще що? У нас іще мало каких-то розробок, то таке враження, що прям спеціалісти будуть приїжджати нам, от, знаєш, як учені якісь там, да, ну, чи інженери, хай, чи дадуть хай, свої, да, наработки, чи дадуть якісь свої кейси, ну, щоб ми могли це все робити. Ну, такого теж небагато, типу, собі самі придумувайте. Чому? Тому що це денег стоїть. А тепер дивіться, у нас декілька місяців тому з'явилася інформація про таку українську репку, реп-систему, яка збиває там шахеди здалека ще, називається Покрова. Просто подивіться по картах, пішла, як вам сказати, пішло воно виробництво, тобто пішла доля цієї Покрови, тобто вона реально буде працювати по Україні? А хто її випускає? Україна, кажуть. У нас не вистачає либо спеціалістів, які на ній працюють, либо спеціалістів, які повинні її поняв, от яких там мастерів нам не вистачає. Вот. І є надія, що люди, ну, що будуть, ну, якось, чи якісь города ще будуть получати все, але поки, знаєш, така ситуація дуже розмита. Будуть якісь знову переговори про те, що нам треба якісь нові, ну я не знаю, що це, щось таке нове, ну нам треба якісь... Ну тобто людей навчить і зробить, і поставить цей рівень виробництва. Механізми які ще треба, составляючі. І нам не вистачає грошей, соответственно, буде нам їхати щось, якісь деталі будуть їхати, або якісь, ну поняв, я ж не розумію, як там оце воно діляється, там шурупи якісь будуть їхати, чи що. Це якийсь процес. Але давайте спитаємо, Укарт, ця штука реально унікальна? Так, да, вона унікальна, але її розробка дуже тяжола. Дивися, карта тяжесті, бачиш, іде, да? Карта роботи і карта, ну, карта сили. Тобто це, ну, це воєнне озброєння і так далі. От воно важко буде йти. Не так, як би нам хотілося. Ну, во-первых, ти не забуваєш ще таку одну річ. Где это все делать? Це должны быть мощности. За 30 лет эти мощности все вырезали. Все заводы вырезали, продали. А для того, чтобы построить один завод, поставить эти станки, это все, это надо миллиарды.
і время, і десь розмістить, і захищати територію. Інтелектуальний інтелект, щоб над цим працював. Це люди, в першу чергу, гроші і місце. Як не крути. Я тобі скажу так, я була учеником токаря, щоб щоб хренового токаря вивчити, треба полгода. Так це хренового. А для того, щоб майстра, це чоловік має проработати 5 років, щоб він міг виточити якісь складні деталі. А це ж все-таки механізм. Це процес, це треба навчити, щоб був досвід великий. Ну, в руках було майстерність. Тобто ця восьмірка пентаклі, давайте скажемо. Так, і інженери так само, які читають це все. А де наші НІІ? Ну, їх же ж давно немає вже. Хто це все буде? Люди питають, чому зняли Ігната, речника повітряних сил. Ну, я щось подумав, що їм просто, наче, знаєте, от людина видохлася, дуже важка робота. Питаємо, чому зняли Ігната, речника повітряних сил. Він там говорив, що збили, коли не збили. Чому його зняли з посади? Люди питають. Зараз подивимося. Кого-то треба поставити болуном, тому що він стомився від роботи, це обична ротація між чоловік просто психологічно видався. Це вигорання, ну це я розумію, це дуже складне, це просто стрес на стресі. Ви не забувайте ще одну таку річ, тільки поставили якогось речника, як так набігає армія ботів, які під українців косять і починають обливати гамном. Енергетично це дуже лупашить, це дуже лупашить. І людина просто виснажується, от і все. Пані Ланочка, сьогодні була інформація, що Шойгу, оцей Оленівод, приїхав в командний пункт Чорноморського флоту Росії. Чи він приїхав? Його ж там можуть грохнути. Це що може його Путін спеціально послав. Щоб грохнути? Ну, давайте спитаємо. А що, може Шойгу йому денег должен? Або може міти під нього, там, або мало земельки посипав на нього, знаєте? Так, чому Шойгу приперся? Шойгу приперся прояснити ситуацію по обстрілам, що на самом деле, він как бы не дуже, знаєш, перевірить, що у них є, що нема, і зафіксувати потери. Тобто, чоловік контроль. Тобто, подивитися на власні очі, наскільки збройні сили розбабахали їхній флот? Да, а давайте спитаємо, що ж він побачив? От мені цікаво, що побачив Шойгу? Шойгу по поводу своєї. А він розуміє, що треба захистити те, що залишилося, тому що, вони його десь будуть чи не чкарить, чи десь, треба яким-то образом його захищати, от водний транспорт якийсь, тому що вони розуміють, що це дуже судьбоносна ситуація, ще є що спасати, але вони будуть перевозити кудись, диви, дорога, вони десь будуть його не чкарити. Хоча б те, що залишилось, бо вони розуміють, що вони так остануться на своїх резинових надувних лодках, які вони покрали тоді у людей, коли Каховську ГЕС повідомити те саме. І я хочу сказати, що ситуація плачевна, і він там буде, знаєш, кто, ТАСС повідомляє, телеграфірує. Тобто от такі от ті саме. І ще що, вони дуже щось сердиті на яких-то іноземних. Ну, от я не знаю, на кого. Хто це? Ну, за ті, хто за межами, за те, що вони якоби допустили все. От тут я не знаю. Навірно, будуть претензії до яких-то іностранних гостей, що нам щось дали, да, що, мол, да, типа, да. Їм побили корабліки. Ну, так це морський бой, а що вони хотіли? Є два, є чотири. Дивіться, нам треба дізнатися протягом місяця, чи зменшиться, яка інтенсивність обстрілів Одеси буде протягом місяця? Сильно. Вона навпаки увеличується. А що ж таке? Тому що я мав їхати на початку квітня в Одесу, а мій біонеротерапевт сказала, що ні, там не буде хорошо, буде не небезпечно. Ні, поки треба сидіти. Так, сьогодні у нас 18 березня, значить дивимося десь до кінця квітня 24-го року справи в Одесі по обстрілам. Хірова. Оця карта, п'ятерка, бач все больне, бач все хворе, бач, то есть, нет. І багато людей не поїде, нет. І ще що хочу сказати, і буде зруйнація, навіть. Тому не їхати. Друзі, я вас дуже прошу. У пані Лани на першій сторінці, на головна, така закладочка, там є купол Одесити. Ну я не знаю, у вас місто мільйон. Ну, море намальоване, да, на картинці море, треба включати. Так, там якраз наче і про вас. Наче пані Лана зняла там в Одесі на морі це. Зробіть це. Ну, друзі, хто з Одеси, напишіть. Ми з Одеси, там, напишіть, плюси ставте. Щоб я розумів, що ми говоримо, і у нас є адреса. Тобто Одесит, робіть цей купол над своїм містом.
Тому що, ви розумієте, все місто не може постраждати, 100%, бо місто величезне. Райони цілі можна берегти. Я вірю в це. От повірте, що це реально. Що ви не маєте допускати це. Бережіть своє здоров'я. Тому що от сьогодні я прочитав там одної ведучої, вона в Одесі, що одесити не спускаються в підвал. Навіть от зараз обстріли йдуть, а вони не спускаються. Я б все-таки, якщо ви відчуваєте, що ви в безпеці і ви вірите, то дивіться, це ваше право. Але якщо ви в небезпечних місцях, типу порт, я думаю, що краще подумати за себе, за своїх дітей. Ну, життя... Знаєш, я там дивилася таке враження по Одесі, що вони якось по цим багато, ну як, по багатоповерхівкам гатять оцім дорогим, поняв? Вони там не в черемушки десь хірячать, а там, де много людей, і вона от це все. І ще що, Заміть одну таку річ, по кадорам не хірячать. А Кадори строїв вже ж цей турок, чи як його там, то він, кстати, проросійський. Ну, не він якийсь чи турок, то чи вони якийсь, знають, да, оці, вони ж на вулиці. Напишіть, да, напишіть Кадори чи її, тому що я забула, але я пам'ятаю, що він цей хер. Ну, вони прямо хер... на Аркадії стоять, да, на морі прямо стоять, да? Так, да, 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 їх там 36 Кадорів, він там засрав всю Одесу ними, люди казали, жалували. Пані Лана, зараз появилася інформація, що реально Європа, ну, типу, сама себе вгатила. От вона якось наче відчула, що вона пізно спохватилася і зараз прям нагнітає. Бо мені німці там, хто в Німеччині живуть, кажуть, що там і сирени, діти в школі бігають в підвал, у Франції так само. Давайте подивимося, що реально Європа одумалася, ну, в хорошому порозумінні цього слова, про себе даже. Ти знаєш, тобі хочу сказати, в мене є клієнти, наприклад, в Германії, які розказують, що половина німців за Росію. І дуже на самом ділі ненавидять українців. І вони під видом волонтерів там так надурять цих людей, і такі баблішка собі раз це саме, що мама дорога. Поэтому, я даже не очень уверена в том, що так, Європа чи одумалась Європа. Понимаєш, общі фрази Європа. Давай, ну, добре, так. Оці ведучі країни Європи, Франція і Німеччина. Яка в них зараз позиція відносно війни? Так, яка позиція у Франції відносно війни? Ну, вони розуміють, що треба вкладати гроші. Вкладати гроші в своє населення. І ще що я хочу сказати. І щось вони будуть, ну, їм треба щось якісь будувати, чи щось таке придумувати. І ще що, вони, да, вони будуть прям вкладати гроші в этот, в то, що, при тому дуже велику суму гроші. Вони про це не говорять. Ну, скажімо так, щось таке наподобі, не то, що захисту навіть, а я би сказала, підготовки чи що. Тобто таке враження, що готовляться. От на Ничкаря вони готовляться к війні. Так, Німеччина. Давайте. Ну ти розумієш, готовляться к війні, дима ж без огня не буває. Да. Да. Так, Німеччина. Як вони відносяться до війни? Всі теж розуміють, при тому у них є інформація, що ситуація плачевна. У них є інформація про те, що війна як такова, в принципі, може не закінчитися, а перекинутися. На них, так? Да, вони теж, вони готовляться. І ще що, тяжело чи ні, вони в якийсь момент почнуть щось виробництво, наприклад, того, що вони вже від чого вони відмовились, тільки на Ничкаря. Таке впечатлення, що всі, знаєш, то запустили, достали свої старі машини і запустили їх на, щоб робили з озброєння. От так от. Ну тоді питаємо, то буде війна в Німеччині? Це, як знаєте, на сцені висить рушниця, вона має вистрілити. Якщо вони готуються, то війна буде. Ну, у них є інформація, ну, да, у них є ця інформація. Зараз подивимося, я загадала, що башту випаде. От. У них буде підписано якийсь договор з ким-то, брехливий, прибрехливий, як колись. Так, значить дивися, у мене башта не випала, нема, я згадала, що якщо башта буде, но предпосилки всі є, тобто там будуть тайні переговори, тайні якісь движення, тайна якась движла, поняв, но предпосилки будуть, но башта не випала, значить в Германії не должно бути війни.
Ну, дай Бог. Дивимося, я тоді питаю вас про Запоріжжя і цей напрямок, тому що там питають питання про ротацію на запорізькому напрямку. Дуже питання розмите. Я не знаю, як його поставити, по-чесному. Якщо ви його передумаєте... Да, да. Ну, конкретно, тому що я не можу по Запоріжжю. А? Подивіться, будь ласка, Запоріжжя обстріли от на оці найближчі два дня хоча б. Ну, на завтра в мене вже висить. От, давай, на яке... Подожди, я кажу, сьогодні 18, то сьогодні 17, 18. На завтра писала Василій Петрович. Ну давай на 18-19 Запоріжжя. Да, да. Перша карта падає вибуха. Значить, якщо на завтра Запоріжжя в мене немає руйнації, значить це буде позавтра. Взагалі в мене прогнози працюють, от мені самі люди підсказали, це не то, що почали обслідувати, я ж не то, що там радилась і на обстріли гадаю. Ну ні, звісно, так прийшла велика війна, прийшлось цьому вчитися, так само поетами. Але, можу сказати, люди подивилися і підказали, що прогнози в мене програються до 3 діб. От якщо випала башня, от вона може програтися сьогодні, завтра і позавтра. Все, якщо вона 3 доби не програла, значить ми молодці. 18, 19, 20, Дніпро ГЕС. Дніпро ГЕС – це ж Запоріжжя, правильно? Так. Да. Мені подобається, щось там люди писали, кажуть, а Запорожська ГЕС? І я раз зависла, думаю, де це вона? Це те саме, в нього дві назви просто. І Запорізька ГЕС одинаково говорять. Дивися, випала карта башти, чи це не башти, а карта десятка мечей, випала і д'явол. Тобто десятка мечей – це окончання болезненне, що-то, якого-то процесу. Тобто там, де вони стріляли, ж, уже десь є тонко. І оце тонко, воно може начати рватися, отак от скажу. Тут не про прильот. Но... Таке впечатлення, що там будуть дежурити люди, а ось є прильот, є башня. Будуть дежурити люди, які постійно, як ото живуть, прям контролюють. Я думаю, що вони там і живуть, так. І зараз. Буде попадання, Пані Лана, Кривий Ріг у вас на каналі багато, але ж хто переходить до пані Лани, подивіться, але Кривий Ріг була велика трагедія. Ви її бачили в себе на розкладах? У мене за два дні, чи за день, чи за два дні випадало аж дві башні. Я тоді ждала цю башню, коли і чи за два, чи за три дні було. Угу. Тобто реально, а що зараз з Кривим Рогом? Що ви бачите? Та нічого не бачу, але дивитися, щоб я щось бачила. Давайте 18, 19, 20 Кривий Ріг. На 18 там вроді нічого такого немає, щось, ні, я не пам'ятаю, коротше, я навіть не пам'ятаю, не буду казати, бо я, якщо чесно, ні. У мене 9 городів, я не можу їх, які в мене, Кривий Ріг, Павлоград, Миколаїв, Запоріжжя, Дніпро, хто це ще, Херсон, Кропивницький, Київ, Харків, Одеса, 10 городів, я ж не пам'ятаю, чи що. Друзі, давай, ті міста, які вас цікавлять, напишіть, будь ласка, в роботу. Так. 18, 19, 20 Кривий Ріг. От мені жінка одна написала, ви в Миколаєві сказали, що приїде якийсь начальник і буде обстріл. Так от, обстріла не було, були розрушення. Я навіть не розумію, а чого ж це розрушення, якщо обстріла не було? Ну, зачем це таке говорити? Ось є прильот. Да, є прильот, є обстріл, є прильот. От, і я хочу, це по Кривому Рогу єдине, що треба дивитися і над центром, де зіб'ють. Треба дивитися близько до води. Близько до якоїсь води. Або там, де закриті кафехи теж. Там, де багато, л'ється чого. Господи, Боже мій. Давайте ж подивимося Київ. Тому що кияни не завжди десь лазять, але хочуть подивитися вашу інформацію. Що Київ 18, 19, 20? Не приходять до мене. В мене у всіх, де я виступаю, канали ростуть. На 100 тисяч. В мене 103 тисячі, слухай. Кому я його там... 100 тисяч було все недавно тільки. Коли недавно? Так. Я казав, що треба підписатися на пані Лану. І ми добили 100 тисяч швидко. Їй треба підписники. В неї класний канал. На кожен день виходить з ефірами. Підпишіться на пані Ланочку. Обов'язково. Так, да, зараз... я дивлюся, який Київ там. Понімаєш, 5 чоловік Київ дивляться і всю. Яке? У нас мене аудиторія більше всього з Києва. У мене, кажу, дивляться. На що я його дивлюсь там? Так, поїхав. 19-19-3, коротше, найближчі 3 доби Київ.
обстріли. Десь світла не буде у Києві. І там, де є якийсь пам'ятник, зіб'ють. Ну, буде бабахкати. Так. Води не буде. Не знаю, в мене прильотів нема. Ай, по Києву. А що ж пам'ятник бах? А, просто може десь бити пам'ятник. Ну, збивати, розумієш, прильот це якщо точне попадання і розрушення. А якщо коло пам'ятника вони збили ППО, уламки можуть впасти, може там над ним бемкнути. А ось що пані, ось Інна Калініченко підписалась на ваш канал. Дякую, пані Інна Калініченко. Я думаю, що їй понравиться. Так, да, ось це перший раз класний канал. Ну, давайте суми подивимося. Дякую, дякую. Суми 3 дня, 18, 19, 20. Суми 3 дня. Свята Касьян, Улани канал суперовий, і прогнози, і настрій на всі 100%. Дякую. Я теж до пані Валочки заходжу. Я не до всіх заходжу далеко. Дякую. Так, суми найближчі 3 дня, що там у них? Там таке враження в тих сумах, от вони вроді би ж как би да, були в такій, ну достатньо, вони зараз в такій близькості, все. Там що нема бомбоубіжища нормальних, таке враження, що вони недоділені усе. От. І цікаво то, що щось усе обрушиться, обламається. Господи. Якийсь народ почне розговорювати, що треба виїжджати. Обстріли будуть на околиці міста, буде чути, буде страшно, буде працювати ППО. Що? Діма, просипайся. Я чую вас. Я ж, мене обстріли заворожують. Давайте Житомир. Житомир. Найближчі 3 дня. 18, 19, 20. Лена Забєліна підписалась на пану Лану. Бачите, тільки я скажу, я тільки скажу, і пані Ланочки знову буде приплив цих підписів. Ну, так, то що ж я оце зря там оце мітингую. Так. Житомир працює ППО, тобто обстріли до вас летить, ППО працює, можна чути бахкання десь. Не, чесно кажучи, секунду, ось пишуть букви. Одне й те саме, це і так відомо, що немає у нас сховищ. Де? В Сумах? Кому відомо? От откуда? Я, сидячи в Кремовозі, знаю, що у Сумах немає. От откуда? Я що, їздила? Я там, до речі, в житті не була, я не знаю, примерно, де ті Суми знаходяться. Знаєш, ну, десь там. Це приблизно, але як ви вже думаєте, що люди знають про кожне ОТГ, кожне місто живе своїм життям, будуються там, мітингують, там, вибивають якісь укриття. Давайте домовимося, так. Думаємося так, друзі, якщо вам не цікаво просто Суми, наприклад, да, щоб я дивилася, ви просто таку ушка закрили і все, і відкрили. Ну, є люди, які просять, вони хочуть, щоб я дивилася, все. Черкаси, я ж не можу Черкаси. Годити. В Черкасах була я от оце всі, в кого одиничка в даті народження, ну, от число чи місяць, да, в мене 10-те. Оце вони люблять, щоб це їхнє слово було останнє. Оце, от, от. Та ви любите, так? Так? Ну, я дозволяю вам, я корюсь, давайте. Да, таке раз і все. Да, в Черкасах була, вони між прочим. Якась Варя появилася, люденьки, Варя! Це не Варя, це варіант. Варя, вам тут не раді, тікайте. Смішно. Так, Черкаси, 18-19-20 березня 24-го року, обстріли, вибухи. В старому районі. Може бути ввечері, ну, може спрацювати, ну як, коротше, десь чути буде вибух, поняли? Тобто, хто знаходиться в тому районі, от ви десь можете почути. От, або, наприклад, десь там в небі спишку побачити. От, і там, де багато поверхівки є. От, ну, я не бачу, щоб воно падало. Прям на дом. Ну, побачити можна. Це я колись казав, мені один клієнт каже, моя жена виходить, і так от дивиться, а дом, каже, у нас на екрані, і дивиться, як ото, ну, десь там далеко в неї, вах, загорілись, вах, у, каже, так, роботи, хорошо, ну, десь там. Ну, є такі люди, які зразу біжать на вулицю, дивляться, де воно летить, як ракета політає. Ну, до речі, в Черкасах є, ти знаєш, що є буддійський храм в Черкасах? Ні.
Ти що, не знаєш? Ми не попали в нього, бо він був закритий. Ми приїжджали на літературний фестиваль, от, і це саме там єдиний в Україні буддійський храм настоящий, там буддісти сидять і будяться. Люденьки, хто з Черкас пишіть, відвідували ви буддійський храм? Поїхали далі швиденько, дивимося Чернігів. Ну, люди, просто Чернігів, окей. Чернігів. 18, 19, 20. Так, скільки там время? Ти мене, ви відпускайте вже мене. Давайте свідку закінчимо. У мене типу вихідний. А в мене буде зараз второй розклад на тиждень. 8, як от лошадка, я маленька, я лошадка. Не можна тільки співати. Не взяти співати. Я знаю, не така була. Це з минулого життя, вже не взяти таке співати. А яке місто? Ми Чернігів дивимося. Чернігів. На Чернігів летітимуть шахеди. Ну і що, що вони летітують? А ППО теж працює. Тим більше, що я хочу сказати. Якийсь така новий захист є в Чернігові. Єдине, що новий він то новий, а от карта прильота випала собака. От. І випала вона туди, де щось опікується містом, наприклад, ну, дає якусь невеличку енергію, якийсь ресурс. Що це таке? Чи вода, чи тепло, чи, чи електроенергія, поняли? Щось, якась може під станцією, щось туди може бути десь те саме. Дякую, Валентина. Дякую, що підписалися. Люди написали, що це в Черкасах Білий Лотос їхній, мабуть, буддійський храм найбільший в Європі. Да, клас, да. А красивий, я ще подивився в Гуглі, красивий такий, ну, мощний. Друзі, ребят, ну, Харків, дуже посіль Харків, подивіться на 3 дні і все. Друзі, ми вас обожнюємо, ви найкраща аудиторія в світі. Пишіть коментарі, пишіть, яка Ланочка прекрасна, і Діма, ну, ще не перевершена. Епітети, ну, вишукуйте епітети, шукайте нові епітети, щоб вражати нас. А і донатьте на Збройні Сили, дуже важливо. Підпишіться на канал пані Лани, на мій, і скрізь все дивіться, лайкайте. Так, кого ми дивимося зараз? Харків. Ви ж тасували Харків. Харків? Та я щось за Харків, я його кожен день дивлюсь. Так, давайте 3 дня, 18, 19, 20. Не знаю, у мене, по-моєму, по Харкові сьогодні десь є прильот, ну тут ось є пожежа від шахеда. Ось так от. І, до речі, приватний сектор проблема, приватного сектора і околиці міста. Сказати, що прям все вщент розрушиться, ні, але якісь локальні ж можуть бути пожежі. Друзі, дякую, пані. Дивіться, ви спитали, де у пані Лани дивиться про купол. Заходите на її канал, відкриваєте головна. Да. Да, і там його нема вже. Чого нема? Ну, воно було на головній, його бачив. Та як нема, як завжди є. Зараз аж я піду гляну, підожди. Любесенькі, дорогесенькі, зайшли до пані Ланочки на її канал. Ну, підожди, ну ось мій канал, зараз, підожди. А, треба включити інтернет сперва. Ви теж сперва включаєте інтернет. Треба вмикнути інтернет. І потім там буде ану. Ану. Ну дивись, ну що, ну в мене є ось, ану-ка. Ось мій канал, диви, бачиш? Да, да. Так, ану-ка, ця свічка, підожди, бо я щас. Все руки погоряють. Ну, ось. А ось дивися, ось зразу, де це, ось це море, чого його нема? А чого на головній, нема? Друзі, на головній, там таке буде нарешті захисний да, купол. Ось картинки море, да, його дивитися нема смисла, його включай і слухай просто. Да. Ну, треба слухати і робити те, що я кажу. Слухай, ну, це не важко. Я українською мовою, тому що я, наприклад, сприймаю російську мову на вухо, і я її не відчуваю всередині. Тому дякую за україномовний контент. Пані Ланочка, обіймаю всіх, всіх запрошую о 8-й на мій ефір Гуру не Таро, розклад Таро на тиждень для всіх знаків зодіака. Найвеселіший, найоптимістичніший. Щастя, радості, гармонії, всім любві. Па-па. Все, дякую, пока-пока. І всім, хто мене підтримав, також пока-пока. Па-па.